У той час, як в США триває узгодження законодавчого пакету, який би включав допомогу Україні, а також заходи зі зміцнення безпеки кордону США із Мексикою та імміграційну реформу, у Вашингтоні вказують на можливість використати повноваження адміністрації США виділити Україні зброю на понад 4 мільярди доларів вже зараз. В ситуації розбиралась наша колега Тетяна Ворожкова. Вітаю, Таня. Вітаю. Таня, от про які гроші йдеться і чому Пентагон не хоче їх наразі використовувати? А ще в грудні 2022 року Конгрес схвалив допомогу Україні на суму в 40 мільярдів доларів. Ця допомога надавалася за різними програмами. І, власне, одна з цих програм в рамках президентських повноважень – це безпосереднє надання техніки та військового озброєння, а безпосередньо зі складів Пентагону в Україні. Потім ці гроші компенсувалися, ці витрати компенсувалися за іншими програмами. Власне, в Пентагоні говорять, що в них завершилося фінансування на всі програми, крім цієї. Чи можуть вони надати Україні зброю в рамках своїх повноважень на суму в понад 4 мільярди доларів? Ці експерти, з якими ми спілкувалися, або видання Bloomberg, які також займалися цією темою, кажуть, що теоретично вони можуть це зробити, законом це ніяк не забороняється. Але ж чому вони це не роблять? В Пентагоні це кілька разів запитували це питання, як і ми, так і інші журналісти. Вони пояснюють це двома основними причинами. По-перше, оскільки вони не переконані, не знають, чи будуть гроші на те, щоб поповнити запаси, то надання Україні зброї зараз це може нанести шкоду обороноздатності Сполучених Штатів. Ну, а також головне, що треба зосередитися та працювати з Конгресом на тому, щоб схвалити новий пакет допомоги Україні. Ще в жовтні адміністрація Байдена запросила в Конгресу допомогу Україні на суму в 61 мільярд доларів. Таня, ти спілкувалася з різними експертами, які говорять, що Пентагон все ж таки має вдатись до цих фондів. Якою їх аргументація? Один з цих експертів, Скотт Каленен, який є директором з урядових відносин організації «Разом», вони займаються, власне, і лобіюванням на користь України, говорить про те, що ці розрахунки Пентагону, вони є хибними. Звичайно, є невеликий ризик щодо непоповнення цих запасів, але він є невеликим. А от ризику для України та для світової безпеки в разі ненадходження зброї, навіть хоча б протягом певного періоду часу, надзвичайно вищий. Давайте послухаємо. It would seem to be that the greatest risk. Найбільший ризик в тому, що Путін досягне певних успіхів на полі бою, вб'є більше українських мирних жителів, якщо навіть не отримає перевагу на лінії фронту. Але також існує ризик, що Путін відчує слабкість у цій нерішучості, навіть якщо чекатимуть 3-4 тижні. Це також створює роз'єднаність в трансатлантичних відносинах між США та нашими європейськими союзниками. Це породжує сумніви в свідомості наших українських партнерів щодо того, що США готові підтримувати їх. Путін думає, що він може переважити нас, просто продовживши війну. Хоча він не може перемогти на полі бою, він може перемогти в залах Конгресу та у Вашингтоні, зламавши волю Америки підтримувати наших партнерів і союзників у Європі. Колишній директор з питань Європи Олександр Відман, виходить з України, погоджується з цією оцінкою. Також він вказує на те, що ризику того, що ці запаси, ці кошти Пентагону не будуть поповнені, практично не існує. Давайте послухаємо. Traditional Republican hawks will continue to make investments in. Традиційні республіканські яструби будуть продовжувати інвестувати в оборону США. У нас було майже 900 мільярдів доларів асигнувань на оборону. Вони не збираються ризикувати обороною Сполучених Штатів, особливо коли це підриває таке майже застаріле уявлення про те, що республіканська партія – це добре для оборони, це добре для оборонної промисловості і що вона підтримує армію. На мою думку, адміністрація Байдена дуже часто бачить привидів там, де їх немає. І це те, що вони бачать тут. Вони бачать привидів у питанні ескалації російсько-української війни, у питанні розпаду Росії, у розумінні того, що таке українська перемога. Ну і в той же час, говорить Відман, навіть якщо це рішення буде прийнято, це буде лише такою тимчасовим заходом, воно може покрити, можливо, 1-2 місяці. Тобто це не буде вирішенням питання. І, власне, саме тому інший експерт, також колишній високопосадовець Ради з нацбезпеки Майк Аллен сказав в інтерв'ю моїй колезі Юлії Ярмоленко, що адміністрація, в принципі, робить правильно, тому що якщо вони використають свої повноваження на 4,2 мільярди доларів, тим самим вони можуть зняти тиск на Конгрес, прийняти новий пакет допомоги. Це усунуло б нагальність, яку ми хотіли б, аби Конгрес відчував. Ми хочемо, аби вони подивились на асигновані кошти і дійшли висновку, що Міністерство оборони має рацію.
Ми анонсували багато трансферів для України. Їм все одно знадобляться тижні, а в деяких випадках і місяці, аби чогось досягти. Нам це потрібно терміново. Тому я вважаю, що це добре, що адміністрація чітко розуміє, де вони знаходяться. Кілька бюджетних повноважень залишилось передати Україні і зробити це максимально оперативно. Таню, а от що на цю тему думають у Конгресі демократи та республіканці? А також, можливо, ти чула оцінки посольства України у США? А в мене склалося враження, що вони неохоче спілкуються на цю тему. Єдина, хто, скажімо, погодився з думкою цих двох перших експертів, це Роджер Вікерс. Він сказав в інтерв'ю Bloomberg, це республіканець, керівник комітету, сенатського комітету зі збройних сил. Він сказав, що можна було б це зробити, якщо в грудні місяці, якщо переговори будуть тривати, але, звичайно, краще прийняти новий пакет. І приблизно те саме сказав вже демократ Джим Коста в інтерв'ю моєї колезі Катерині Лисунової. Давайте послухаємо. We need to take some military supplies from American. Якщо нам потрібно тимчасово забрати деякі військові матеріали у американських військових, щоб постачати в Україну та показати Європі та решті світу, що ми продовжуємо підтримувати Україну, я сподіваюся, що це станеться раніше, а не пізніше. Але я сподіваюся, що нам не доведеться використовувати американські військові запаси, тому що Конгрес, зрештою, забезпечить протягом наступних кількох тижнів додаткове фінансування, яке ми обіцяємо Україні, Ізраїлю та для гуманітарної допомоги. Ну, і думки інших конгресменів, конгресменів, сенаторів зводились до того, що варто все ж таки, наскільки важливо, прийняти новий пакет допомоги, що переговори тривають, це такий демократичний процес. І, як, наприклад, сказала Марсі Каптур, демократка штату Огайо, моїй колезі Катерині Лісуновій, а цей законопроект, за її підрахунками, ймовірно, буде винесено голосування до середини лютого. Якщо він буде винесено, за нього проголосують. Ну, і що цікаво, що сказала пані посол України США Оксана Маркарова, вона також погоджується з цією думкою, що прийняти новий пакет є пріоритетом, але також вона звернула увагу на те, що фізичне постачання військової зброї та техніки в Україну все ще триває. Дуже багато виділень, які були влітку, особливо по програмі USAI, які закуповувались. Пам'ятаєте, були великі пакети по 3 мільярди, 2 мільярди. Такі. Це закупівлі, тому постачання тривають. І якщо ми не бачимо виділень, постачання насправді йдуть і зниження немає. Дякую дуже тобі, Таня. З нами на зв'язку була Тетяна Борошко.